Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Чим живе область?» Я Катерина Тригубова, і у нас сьогодні гості, а гості у нас сьогодні з Братського району. Я рада, що до нас приїхали. Олена Петрівна Кузьміна, голова Братської районної державної адміністрації. Антоніна Анатоліївна Шарата, перший заступник голови райдержадміністрації. І Андрій Миколаєвич Бунько, заступник голови райдержадміністрації. Вітаю вас, друзі, в нашій студії. Дуже добре, що ви доїхали нормально, що шлях був добрий. Таким, я сподіваюся, що веселим, було про що поговорити і що зробити у нас в обласному центрі. А найголовніше, що ми маємо можливість сьогодні поговорити про Братщину, про Братський район. І почати я хочу з того, що я хочу, щоб кожен з вас дав мені відповідь, що таке Братський район для кожного з вас, для людей, які проживають там, які дбають про свої сім'ї і які дбають про добробут всіх людей, які живуть у вашому чудовому районі. Добре. Олена Петрівна, давайте з вас почнемо. Братщина для мене, по-перше, це моя батьківщина. Найкраща, найрідніша, чудовий край. Я любите. Її дуже кохаю. Так, от навіть так, навіть так, найріднішої таке батьківщини формулювання. Немає, як наша Братщина. Так, чудово, чудові Ідуче, слова. Красиво. Дійсно, я з вами згодна, тому що дуже люблю Братський район. Андрій Миколаївич знає вже багато років. Так, Антоніна Анатоліївна, що для вас, ваша земля? Це моя маленька батьківщина. Я тут народилась. Тут родились мої батьки, діди і прадіди. Тому цим все і сказано. Я хочу, щоб ця земля процвітала. Тут живуть талановиті люди, тут живуть земля благодатна. Є. Тобто хочеться зробити все, щоб наш край процвітав, братський. Дякую. Андрій Миколаївич. Ну, ви сьогодні, коли я задавала питання, у вас прозвучало слово «добробут». У нас є «За добробут» і в них є гімн «За добробут». І там перші слова є «Це край, де я родився і живу, де все для мене рідне і небайдуже». Ну, це певно про нас. Чудово, чудовий початок нашої програми, і ще продовжуємо тему Братщини, і давайте подивимось невеличку таку відеозамальовку саме про Братський район, про його історію і сьогодення, будь ласка. Братщина – чудовий степовий край, край працелюбних людей, родючих земель і фантастично красивої природи. Братський район, як адміністративно-територіальна одиниця, утворився 7 березня 1923 року. А от саме містечко Братське веде свою історію від козацьких поселень 17 століття. За однією з історичних версій, назва «Братське» пішла від слова «братчики» – «товариші», які іменували один одного при звертанні «козаки» та «гайдамаки». За іншою ж версією, селище було названо Братським на честь трьох братів Живковичів, які в 1788 році одержали від Катерини ІІ 45 тисяч десятин землі на цій території. Відомості про історію Братщини дбайливо зберігаються в місцевому краєзнавчому музеї. Пишаються братчани і своїми знаменитими земляками. Адже в селі Кам'яно-Костуватому народився український актор і режисер Панас Саксаганський. У селі Костуватому – співачка Марія Садовська та актор і режисер Микола Садовський. А от у селі Мостовому – колишня Бенардосівка – український винахідник Микола Бенардос. Сучасне життя Братського району не менш цікаве. Тут працює 13 великих сільськогосподарських підприємств, активно розвивається фермерство. Рослинництво є головною галуззю розвитку аграрного сектору. В ній провідне місце посідають зернові та технічні культури. Останніми роками впевнено відроджується і тваринництво. В районі 21 школа, де навчається більше 2000 учнів. Активно працює будинок творчості у Братському та дитячо-юнацька спортивна школа. Центральна районна лікарня – сучасний заклад охорони здоров'я, де є все для успішного лікування хворих. Активно розвивається і туристична галузь. Петропавлівський каньйон, що є складовою регіонального ландшафтного парку «Гранітне степове побужжя», вражає своєю неповторною величчю і красою. А от в таборі «Лісова казка» літом відпочивають і набираються сил діти не тільки з Братського району, а й з Миколаєва, Вознесенська, Южноукраїнська та Первомайська. Ось така коротка інформація, а тепер давайте більш детально поговоримо про стан кожної з галузей, які працюють у Братському районі. І давайте почнемо з соціально-економічного стану. Олена Петрівна, будь ласка, що на зараз є?
Ну, на зараз завдяки співпраці райдержадміністраціями з органами місцевого самоврядування, організаціями, підприємствами, у 2015 році вдалося досягти певних позитивних тенденцій. Перше – це збільшення обсягу реалізації промислової продукції на 51,7%, це тобто 37,7 мільйонів гривень. В нашому районі взагалі, ну, можна так сказати, відсутні промислові підприємства, але в нашому районі є переробні підприємства, які дають великий показник переробки своєї продукції. Основними виробниками промислової продукції в районі є це СТОВ імені Мічуріна, СПП Куйбишева і Агросинтез Юг, які займаються переробкою олією сої та макухою. Ну, самим актуальним питанням залишається розширення асортименту продовольчих товарів, що виробляються в районі. З цією метою постійно моніториться стан відновлювальних робот братського сирзаводу. На жаль, так як змінюються часто керівники цього підприємства, ми не можемо його відновити, роботу почати. Також і робочі місця, і так далі. Досягнуто нам в прошлому році розмір середньої місячної заробітної плати на 14,5%. Вищим став, так? Вищим став, більшим став. Да. І середня місячна заробітна плата становить 2570 гривень. Також з покращенням і підвищенням податкової системи ми в районі в зв'язку із збільшенням бюджетних коштів. Це пов'язане з процесом децентралізації? Пов'язане з процесом децентралізації. Тобто ви відчули, так? Ми відчули, рік, що стало да, краще. Покращення сільській селищній раді особисто на прошлому році відчули це, тому що прийшли великі, ну невеликі, можна сказати, збільшення бюджету в сільських радах, за рахунок яких вони можуть ремонтувати в першу чергу дороги, школи, ставити вікна, двері, покращувати свій соціальний стан в своєму населеному пункті. Ну, непогано, скажімо так. Так, з урахуванням тієї економічної ситуації, соціальної ситуації, яка є в країні, так, а братський регіон також знаходиться в нашій країні, всі ми знаходимося в нашій країні, то дуже такий, ну, на мою думку, непогано. І добре, що саме так у вас. Сільськогосподарська галас, Андрію Миколайовичу, що зараз, тому що коли ми були там, так, і був відснятий великий фільм про братський район, це ціла година, так, і ми намагалися дійсно в цю годину вмістити, ну, все, що просто і побачили, і почули, але все ж таки роки йдуть, це був 11-й рік, зараз вже 16-й, зміни відбулися. Які зміни на краще, що з'явилося нового? Ну, зміни в нас відбуваються дуже добре, у нас дуже позитивна тенденція, змін тільки в позитивну сторону. Тому що сільське господарство у нас має сталий розвиток, у нас великі крепкі господарства. Зараз проводиться закупівля нової техніки, впровадження все далі прогресивних технологій. І, ну, я навіть не знаю, вони всі наші великі сільгосппідприємства є флагманами виробництва аграрного всієї Миколаївської області. Якщо ми перелічити на пальцях навіть однієї руки, в нас не хватить ті підприємства, які є. Бо якщо взяти минулий рік, то в районі було намолочено більше 100 тисяч тонн тільки зернових культур, що, ну, це дуже гарний результат. З найбільшу урожайність мали це приватне підприємство агрофірма «Вікторія» Віктора Івановича Степанова, «ЗАД Добробут» Олександра Миколайовича Мєзніка, «ССПП Куйбишева» Олександра Олексійовича Казаріна, «СТО імені Мічуріна» Олександра Васильовича Бачина, а також інші більш мілкі сільськогосподарські підприємства виходять також на новий рівень і проводиться закупівля нової техніки. Немає заборгованості по заробітній платі, немає заборгованості за оренду земельних паїв, вчасно сплачуються податки в бюджет. В галузі сільського господарства працює
до 3000 найманих працівників, середня зарплата більше, ніж 2700. Тобто галузь займається, галузь розвивається, і багато підприємств проводять, хочуть щось нове, починають працювати по переробці. Ми також з вами бачили на прикладі того Агросінтез Юг. Також розвиваються, роблять для того, щоб село жило. Знаєте, я, шановні телеглядачі, я давно так для себе відзначила, що чим далі, чим район знаходиться від обласного центру, так, тим більш самостійніші там люди, більш активні люди, тому що вони точно знають про те, що ніхто не допоможе щось зробити. І потрібно, якщо ти хочеш нормально жити, добре жити, розвиватися, потрібно самим це робити. І підтвердження, і Братський район, і от Кривоозерський район. Мені голова райдержадміністрації, ми спілкувалися не так давно, і він сказав, у нас децентралізація вже відбулася, каже, і без того процесу, який започаткувала вже наша влада, так, а ще до того, тому що ми знаходимося так далеко, що дійсно ми самі, але в рамках закону, так, ми працюємо за загальними тенденціями, але все ж таки на нас покладена та відповідальність, так, яка можливо десь перекладається в більш таких районах, які знаходяться більш до області, так, до обласного центру ближче. І це добре, тому що ви приклад того, що якщо людина хоче, якщо людина може, і якщо вона має хоч якийсь ресурс, який можна примножувати, то все добре. Просто хочеться відмітити ще частинку соціальної спрямованості нашої співпраці. У нас є з усіма спільна мова і є співпраця в усіх галузях. Договори соціального партнерства, так? Да. Крім того, просто люди працюють на благо своєї громади. Як раніше господарства несли відповідальність за всю соціальну сферу, так і зараз вони потрошки небайдужі до нас. Допомагають. І яскравим прикладом того, хочу зазначити, саме були дії і влади спільно із сільгоспвиробниками, коли ми працювали над ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації, яка була 17-19 січня, коли внаслідок негоди, і в Миколаєві така ж була ситуація в більшості районів, тоді нам підставили плечі всі. 35 суб'єктів господарювання, саме сільгоспвиробників, надали нам свою техніку. 38 одиниць техніки працювали. Ми буквально за добу змогли забезпечити сполучення району з іншими районами і виїзд з району. І ми вдячні і за підвіз хліба нашим флагманам, який називав Андрій Миколаївич, це і ССПП Куйбиша, який очолює Олександр Олексійович Казарін, і Олександр Васильович Бачин очолює СТОВ Мічуріна. Вони допомагали щоденно, підвозили хліб, і брачани їм за це вдячні. Тобто співпраця є, і люди ці не байдужі. Тобто в житті реалізується таке гасло, як «разом дієвіше». Оце на практиці. На жаль, з плином часу змінюється не лише все в добру сторону, в гарну сторону, тому що, як нам всім хотілося б, але виникають такі ситуації, які, гіркі ситуації. Так, я маю на увазі, що дуже складна ситуація у нас зараз на сході країни, і люди, які повертаються з зони антитерористичної операції, вони продовжують жити мирним життям, але їм дуже складно увійти в це мирне життя, так, у них з'являються проблеми, яких не було б, якщо вони не побували там, а у сімей також з'являються проблеми, пов'язані із тим, що потрібно допомагати і морально, і матеріально тим, хто повертається, а якщо, не дай Боже, людина загинула там, то для сім'ї це непоправна втрата, і такій сім'ї потрібно допомагати також. Як поставлена ця справа у вашому районі? Скільки таких сімей, скільки таких людей, і яка саме допомога надається нашим воякам? В нашому районі дуже велика зроблена робота, і постійно вона налагоджена. Ми постійно надаємо допомогу нашим військовослужбовцям, які знаходяться в антитерористичній зоні. В 2015 році 4 рази була надана матеріальна допомога на суму більше 100 тисяч гривень. В цьому році також була зроблена
поїздками відбували представники райдержадміністрації з відділом культури. В початку лютого ми відвідали дві військові частини в місті Слов'янську і в селищі Новоекономічному. Відвідали своїх земляків, які захищають нашу батьківщину в даний час. Також було надано матеріальну допомогу, гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування і різну допомогу, також на суму більше 100 тисяч гривень. Тобто постійно на контролі, так, і ці люди не залишаються. Це питання знаходиться на контролі, особисто в голови, особисто в мене. Я думаю, у нас співпраця також є з усіма, надають нам допомогу, як і заклади освіти, так і жителі нашого району, і підприємці, організації, фермери взагалі. Надзвичайно добре, тому що допомога тим, хто її потребує, це найголовніше, що ми можемо зробити для свого ближнього. Соціальний захист, продовжуємо тему, так, соціальний захист, які категорії населення отримують допомогу, в чому є проблема, в чому є здобутки в цій галузі? Давайте ми зупинимося в питанні соціального захисту на основних питаннях, які зараз самі актуальні, це питання нарахування та виплати житлових субсидій та допомога воїнам АТО, переселенцям зони АТО. Хотілося б відмітити, що завдяки нашій злагодженій роботі опалювальний період 15-16 років пройшов нормально, не було ні соціальних взривів, негодувань. Да, все пройшло, сплачується за газ, за електроенергію. В районі майже 3,5 тисячі сімей отримали субсидію на загальну суму 5 мільйонів 144 тисячі гривень. Це для нашого району дуже значна допомога для людей. І я ж кажу, всі, зима фактично закінчилася, і всі цю зиму пережили нормально. Також в нас в районі діє програма «Турбота», згідно якої за минулий рік 86 осіб, які були мобілізовані в армію і приймали участь в антитерористичній операції, отримали по 1000 гривень кожен матеріальної допомоги. Це люди отримали 86 тисяч гривень. Також на даний момент знову є 6 заяв, в цьому місяці буде розглянуто, також буде надана ця матеріальна допомога. Також, починаючи з 2014 року, в районі було зареєстровано 34 внутрішньопереміщених сім'ї, з якими приїхало 25 дітей. На даний момент в районі проживає 18 сімей, і 8 дітей ходять до загальноосвітніх шкіл району, 2 дітей знаходяться в дитячих садках. Займалася ми працевлаштуванням переміщених осіб, і постановки на облік в центр зайнятості. Тобто стараємося, щоб ці люди не були обділеними і відірваними, щоб вони були членами нашого суспільства, нормального українського суспільства, і щоб вони відчували тільки нашу підтримку і допомогу, що ми є Україна, і вони є наші, а не як є різні політичні, трошки за кордоном східними питання. Дуже добре, дійсно, люди, які втратили все, так, через певні обставини, об'єктивні обставини, можливо, і необ'єктивні обставини. Якщо вони відчувають допомогу з боку людей, які не є кровними родичами, то і з боку громади, так, великої кількості людей, це дає їм сили жити далі, до чогось прагнути, працювати, ростити дітей, вже пускати коріння на новому місці, вже відчувати те, що батьківщина, вона і тут також для них стала. Антоніна Анатоліївна, інвестиції зараз це просто дуже, з одного боку будемо висловлюватися таким модним словом, це модно і це корисно. Так, залучення інвестицій – це корисно. Що робиться в Братському районі, що у вас вже є, які плани на майбутнє, щоб вам хотілося ще, хто б до вас прийшов з грошима? Декілька цифр. Значить, буквально вчора ми отримали
підсумки по інвестуванню за минулий рік. В економіку району надійшло більше 80, якщо точним бути, 80,5 мільйона гривень. Такої цифри не було за всі роки, мабуть, спостережень статистичних. Чому? Тому що ми маємо на плюсі 62%. І більшість, 42 мільйона цієї суми, інвестовано саме в розвиток сільськогосподарської галузі. Це придбання технологічного обладнання, інвентаря, машин, тобто ця галузь буде розвиватися. Крім того, хочеться зазначити прикладом, таким яскравим прикладом в інвестуванні, це реалізація проєкту, яка була тривала протягом 3 років, але в цьому році воно завершилося. Значить, стов імені Мічуріна ввів в експлуатацію сучасний сушильний зерновий комплекс. Це було протягом 3 років, але вони завершили. Це майже 4 мільйони гривень вони інвестували. І тепер маємо такий показник. Крім цього, хотілося б зазначити, що ми продовжуємо інвестувати і в розвиток соціальної сфери. Значить, за рахунок коштів державного бюджету ми маємо підтримку в вигляді субвенції, значить, для соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає в зоні спостереження. Значить, за ці кошти ми змогли надати підтримку закладам освіти. Ми в Сергіївській школі дах замінили сучасний. Значить, в центральній районній лікарні, значить, відновлена система водопостачання і каналізації, відремонтована частина дороги в селищі Братське. Тобто, і хочу зазначити, Олена Петрівна говорила про надходження до місцевих бюджетів, саме до бюджетів сільських рад. Вони також інвестують і в заклади і освіти, і культури за рахунок уже їхніх коштів, які вони то і спонсорі. І Новомарівська сільська рада свій зробила сучасний такий дах, поміняли, значить, віконні, дверні блоки заміну зробили в дитячому садку. Це також свідчення. Лікарню також ми підтримували і з місцевого бюджету, кисневу відремонтували. Тобто продовжуємо саме підтримку соціальної галузі. Не вирішувалися, нас тривали 2 роки, скажімо так, питання завершення ремонту даху в Ілічівській школі. І от вже наприкінці року, значить, ми поновили роботи по цьому проєкту. 300 тисяч бюджетних і залучених коштів. І з настанням уже погоди, більш кращою частиною даху, ми завершимо цей проєкт. Ну і крім того, заходи з енергоефективності, енергозбереження також в цих закладах, це актуальне питання. Майже 400 тисяч ми використали на ремонт і удосконалення системи опалення саме в 4 навчальних закладах. А перспективи? Перспективи є, напрацювання, є проекти. У цьому році ми хочемо спрямувати в ту ж лісову казку, яку ви, значить, з відкриттям, його більше 600 тисяч заплановано на проведення ремонтних там робіт, закупівлю м'якого інвентаря для того, щоб створити для дітей ще кращі умови і відкрити цей табір і оздоровлювати там саме дітей пільгової категорії. Є інші напрацювання, є в нас Новоконстантинівська школа, проєкт, він більше 8 мільйонів на термосанацію. Ми зараз спрямовуємо це все, саме, як я зазначала, на заходи енергозбереження, енергоефективності. Удачі, дуже хочу, щоб дійсно всі ваші задуми, вони були втілені в життя найближчим часом. 2 хвилини у нас залишається, і останнє питання. Так, які є проблеми, як ви плануєте вирішити, і перспективний план? Ну, у нас, як і в кожному районі, і в області, найголовніша проблема – це наші дороги. В нашому районі потребує 70% доріг загального користування капітального ремонту і 50% доріг комунальної власності. В цьому році ми плануємо провести ремонтні роботи на суму приблизно 1 мільйон 300 гривень. Це дороги комунальної власності. І також планується 800 тисяч із обласного бюджету для доріг у напрямку Братське Цибульки і також Братське Антонополь.
це з обласного бюджету. Ну, взагалі, ті сільські ради, які будуть перевиконання бюджетів, всі, я думаю, більша частина коштів буде направлена для ремонту доріг. Дякую, дякую за те, що ви приїхали сьогодні до нас. Дякую за те, що ви розповіли про своє життя, про життя району, який є часткою великої країни і нашої області також та, достатньо великої. Дякую, вітаю з тим, що дійсно у вас, ну, все йде добре. І нехай так буде і надалі. І користуюсь тим, що ви поруч зі мною, а 8 березня у нас недалеко. Вітаю нас, жінок, з нашим професійним святом, міжнародним жіночим днем. Я прощаюся з вами, шановні телеглядачі, до наступної зустрічі в ефірі Миколаїв. І бажаю вам всього найкращого. На все добре.